читанням нових повчальних книжок. Зайнята людина – щаслива людина. Ви не маєте часу на сварки. Життя стає великою пригодою. Насолоджуйтесь кожною його хвилиною. У вас 24 чудові години на день. Ніхто не матиме більше ні король, ні королева, ні мультимільйонер. Живіть кожного дня так, ніби він у вас останній. Лічіть кожну хвилину. Час надто дорогий, щоб марнувати його. Щаслива нагода пожити. Це ваше життя. Вам дали щасливу нагоду, і ви маєте нею скористатися. Як сказав Хагемеан, я живу один раз. Якщо є доброта або щось гарне, дозвольте, я зроблю це зараз, не відкладаючи, бо я не проходитиму цей шлях іще раз. Ми повинні зробити наше повсякденне життя прикладом здоров'я та щастя. Це допоможе іншим іти тим самим шляхом світлого щастя і здоров'я. Таке життя – подвійне доброчинство для тебе і для іншої людини. Вчіться тримати язика на припоні. Коли ви хочете надихнути інших, то ви повинні мати міцну нервову силу. І треба знати, коли кожна людина може говорити, коли не може. «Що менше людина думає, то більше вона говорить», – сказав Монтескьє. «Плітки та пусті балачки – то марнування нервової енергії. Коли я був маленький, то якось прийшов додому і заходився розповідати матері плітки про нас, почуті від сусідів. Вона посадила мене і сказала: "Паулю, я хочу навчити тебе того, чим ти повинен будеш дорожити все своє життя. Ніколи нікому нічого не кажи про інших, не розпускай пліток. Кажи собі, чи гарно це, чи правда це, чи потрібно це. Це велика наука, яку мати дала мені багато років тому. Вона допомогла мені стати мільярдером, чиє багатство не вимірюється грішми. Крім того, у мене були чудові друзі, чоловіки та жінки, такі близькі і дорогі, як брати та сестри. Є чудова присмака до всіх насолод. Вдячність тих, кого ми любимо. Мольєр. Мистецтво уявної заміни. Моя мати була мудра та шляхетна жінка, і свою чудову філософію вона передала мені. Саме вона навчила мене уявним замінам. Моїм постійним товаришем був песик на кличку Вілбур, якого я дуже любив. Його вбили. З розбитим серцем я прийшов до матері зі своїм горем. Коли я ридав у неї на руках, вона розказала мені, як перемогти біль втрати уявною заміною. А замість того, щоб плакати над собакою, вона порадила мені змінити напрямок думок і думати про той щасливий час, коли я мав Вілбура, згадати довгі весняні прогулянки, коли все навколо цвіло, і Вілбур полював на кроликів, які завжди шили його в дурні. Уявивши все це, я почав сміятися крізь сльози, пригадуючи збитого з пантелику Вілбура, коли кролик вислизав. Я почав розповідати матері про інші його витівки, а вона всміхалася у відповідь. Відтоді, хоч коли б я думав про собаку, я автоматично замінював почуття втрати щастям спогадів. Під керівництвом матері я застосував цю здорову заміну думок до інших дитячих жалів. Заміна сумних думок щасливими стала духовною звичкою, яка рятувала мене від багатьох нервових зривів протягом довгих років життя.
Горе втрати когось дорогого, один з найбільших струсів. Може настати така депресія, яка викличе смерть. Я добре знаю значення цього горя. Незважаючи на мою філософію та мій чудовий запас життєвої сили, я дуже схуд за кілька днів від такого горя, а мої внутрішні органи, надто серце та легені, були такі пригнічені, що аж важко було дихати. Я знаю, як важко взяти таке горе під контроль. Але це можна зробити з допомогою внутрішньої уявної заміни. Тільки одна думка може заполонювати ваш мозок у цей час. З силою волі ми можемо відкинути нещасливі гіркі думки і замінити їх щасливими спогадами. Смуток – величезна втрата нервової сили. Сльози не можуть усунути причини горя. Таке марнування нервової енергії може бути припинене уявною заміною. Хай же творчі, щасливі думки заполонять ваш розум. І все знову приходить до Царства Небесного у вас самих. У вашій спромозі зробити ваше царство чудовим місцем, сповненим натхнення. Людський розум такий, що може і пекло зробити небесами, і небеса пеклом. Мілтон. Втрачений рай. Не займайтеся самокатуванням. Звільняйтесь від горя та інших емоційних струсів тим, що не думайте про це. Поверніть ваші думки в іншому напрямі. Не створюйте хворобливої звички знаходити втіху в горюванні. Я уважно вивчав людей, у яких було горе, і майже щоразу помічав, що вони просто займалися самокатуванням, так само, як деякі фанатичні релігійні секти знаходять мазохістське задоволення, мордуючи себе вогнем, батогами тощо. Не потурайте тим, хто страждає від горя, виявом ваших симпатій. Розмовляйте з ними зі здоровим глуздом. Якщо у вас горе, не слухайте тих, хто виказує до вас симпатії. Ви і тільки ви самі мусите подолати свої гори. Уявна заміна і ясне неемоційне мислення – ваша зброя, життя – долина сліз. Горе та смуток – частина життя. Ми повинні контролювати наші емоції, не дозволяючи емоціям контролювати нас. Пустіть тривоги за вітром. Тривога може зруйнувати вас, якщо вона переважатиме. Тривога, подібна до горя, сильно прибільшується багатьма людьми. Вони так роздмухують свої тривоги, що їх можна пожаліти. Щоправда, тривога часто неминуча, особливо, коли це стосується ділових прикрощів, втрати кохання, злиднів тощо. Але і тут ми повинні використовувати ясний розум та здоровий глузд. Тривога нічим не зарадить. Навпаки, чим більше ми непокоїмось, тим більше напруження наших нервових сил і тим менше їх буде для подолання труднощів. Ми повинні бути оптимістами. Оптиміст завжди досягає мети, песиміст – ніколи. Мільйони людей переймаються дрібницями часто від надмірного марнославства, фальшивих гордощів, зарозумілості. Наприклад, вони непокоються, коли знаходять у собі кілька сивих волосин і починають їх фарбувати. Жінки часто клопочаться тим, що про них подумають інші. Це підтинає їхнє здоров'я, дає передчасні зморшки і робить їхній характер дратівливим. Багато клопоту нині завдають діти, надто підлітки, які стають жертвами стадної психології, думаючи, що вони повинні робити все те, що роблять їхні приятелі. Коли у вас є підлітки,
то ваш обов'язок – навчити їх думати про себе, навчити тому, що якщо стадо робить дурниці, то немає ніяких причин робити їм те саме. Більшість дорослих не можуть знайти спільної мови з підлітками, але це конче потрібно, якщо ви хочете допомогти їм пройти через цей важкий період життя. Світ підлітків сьогодні жорстокий, розбещений, і ви мусите дати їм правильний напрямок для гарного життя. Тривога цього не зробить. Тож пустіть на вітер ваші тривоги, і хай цей вітер очистить ваші думки. Будьте завжди у доброму гуморі. Бадьорість деяких людей залежить від погоди. Коли яскраво сяє сонце, у них добрий настрій. Коли погода погана, вони сумні. У погану погоду самогубство більше, ніж у гарну. Спробуйте лікуватись усмішкою. Навчіться любити дощ, коли він іде, темряву та спеку, коли вони є. Не бурчіть і не скаржтеся, коли так дешево і легко радіти. Коли Бог вибирає погоду і посилає дощ, вважаєте, що його вибрали ви. «Ерилей» я співаю під час дощу. Одна з найулюбленіших моїх речей. Коли ви здорові і щасливі, погода вас не бентежить. Ваш настрій не залежить від барометра, ви самі світитеся зсередини. Моє останнє особисте напучення вам. Ви можете створити запас величезної динамічної енергії та життєздатності, і ніщо не зможе зупинити вас, крім вас самих. Життя плине через ваші нерви, і ви маєте волю, щоб створити багато нервової сили, але для цього ви повинні працювати. Цього не купиш. Ви мусите зробити все гарне в житті. Усе в житті має ціну. Що ви вкладаєте в програму створення нервової сили, те й матимете. Не більше і не менше. У програмі немає нічого складного. Це простий природний спосіб життя. Ідіть цим шляхом, і вік вам не страшний. Немає чарівних ліків. Нема ліків, які б створили нервову силу. Всі штучні стимулятори – кава, чай, тютюн, кола, алкоголь та наркотики – руйнують вашу нервову силу. Є наркотики, які прискорюють нервові процеси. Є наркотики, які приголомшують нерви, коли вони не керовані. Але не сумлінні ті лікарі, які призначають такі ліки, крім тих випадків, коли доконче потрібно вивести пацієнта з кризи. Немає чарівних ліків для людей, які виснажили свою нервову систему. Масажі, всілякі ванни тощо цінні, але вони мають тільки місцеве значення і ніколи не впливають на основу нервової та функціональної слабкості. Аби мати міцну, потужну нервову силу, ви повинні працювати над цим щодня впродовж усього свого життя. Не відкладайте виконання програми створення нервової сили. Тож починайте сьогодні, зараз же, виконувати програму, подану в цій книжці. Коротко зазначимо головні пункти. Перше. Припиніть надмірні нервові витрати. З погляданнями та ясністю розуму звільніться від тривог, страхів, негативних емоцій, які виснажують вашу нервову енергію. Протиставте цьому вашу ясну мету і певність, що ви можете її досягти. Друге. 8 годин глибокого нічного сну.
і постарайтеся знайти час подрімати після полудня. Третє. Запровадьте програму харчування, яка зробить вас чистим і здоровим. Не вживайте безживної їжі та напоїв, а також штучних стимулянтів, таких як кава, чай, тютюн, сіль, кола, очищений білий цукор тощо. Їжте переважно фрукти та овочі, сирі і правильно приготовані. 24 години голодування щотижня тільки з водою, лимонним соком та медом. 7-10-денне голодування в різні пори року звільняє ваш організм від отруйних токсинів. Четверте. Щоденно виконуйте вправи для тіла. Здійснюйте прогулянки на свіжому повітрі швидкою і повільною ходою, стимулюючи циркуляцію. Плавайте, танцюйте, грайте в рухливі ігри, змушуйте всі 600 м'язів вашого тіла працювати. П'яте. Дихайте глибоко. Скеруйте життєво необхідний кисень у нижню частину легенів. Кисень – найбільший нервовий стимулятор. Сирі овочі та фрукти у вашій дієті наповнені киснем. А ваші очисні голодування збільшують об'єм кисню у вашому тілі. За допомогою глибокого дихання ви очистите кров від отруйного вуглекислого газу і наповните кожну клітину тіла киснем. Шосте. Щоденні водяні процедури у теплій і холодній воді. Сонячні ванни. Сьоме. Тримайте свої емоції під контролем. Не напружуйте ваших нервів, хоч це і нелегко. Восьме. Розслаблюйте ваші нерви. Природний ритм життя – то напруження, а тоді розслаблення, як серцебиття. Після напруженої дії ви мусите автоматично розслабитися. Дев'яте. Насолоджуйтесь життям. Не забувайте розважитися і забавлятися. Успіх, матеріальний добробут – це добре. Але найкраще – це насолоджуватися життям. Співайте і танцюйте. Свистіть і наспівуйте про себе. Тримайтесь якнайдалі від тих, хто сіє смуток і чвари. Старий світ божевілля. Робіть усе, аби він став кращий. Дай нам, Боже, трохи сонця, трохи праці й трохи розваг. Дай нам зароблений в борні наш щоденний чорний хліб і трохи масла. Дай нам здоров'я і пощади, дай нам також трохи пісень і казку і книжку. Дай нам, Боже, змогу стати ліпшими для себе та для інших. Поки всі люди не навчаться жити, як брати. Давня англійська молитва. Будьте практичним ідеалістом. Як я вже казав, я вважаю поради та вчення ідеалістів і психологів дуже непрактичними. Я не вірю, що всі психічні проблеми можуть бути розв'язані на цьому рівні. Якщо ви їсте їжу з браком вітаміну В та кальцію, то ніякі психологічні постулати не дадуть нервової поживи для тіла. Вони не зможуть вивести отрути з організму і дати нервовій системі більше кисню. Ми – це мозок і тіло, але ми мусимо знайти слабини нашого тіла, бо вони часто впливають на наш душевний стан, як і фізичні хвороби. Я дуже вірю у споглядання, але без паралельної програми фізичної культури воно нічого не варте. Я вірю, що блаженство свідомості настає, коли ми працюємо фізично, духовно і розумово. Міцний розум у міцному тілі. Щоб жити в цьому божевільному світі, ви повинні мати повний контроль над собою.
З міцним розумом у міцному тілі ви можете зробити все. Якщо будете керуватися оцією програмою створення потужної нервової сили, ви ніколи не втратите рівноваги. Ви зможете розкошувати найвищим станом людини на землі, блаженством духу, миром розуму, миром у тілі, щастям, безжурністю, радістю життя. 10 основних настанов для здоров'я. Ти повинен поважати своє тіло як найвищий вияв життя. Утримуватися від усякої ненатуральної і нежиттєздатної їжі та напоїв, що стимулюють. Харчувати своє тіло тільки натуральною, живою, не створеною штучно їжею. Подовжувати роки та здоров'я для любові і милосердя. Перебудувати тіло, правильно чергуючи активність і відпочинок. Очистити клітини, тканини, кров чистим повітрям та сонячним промінням. Утримуватися від усякої їжі, коли хворий розумом чи тілом. Тримати свої думки, слова та емоції у чистоті і спокої. Збільшувати знання законів природи, бути з ними у згоді і насолоджуватися плодами своєї праці. Піднестися самому і піднести інших до повного виконання всіх законів природи.